Близько третьої ночі ворог поцілив по Павлограду. Поки люди спали в своїх домівках, рашисти вдарили по місту ракетами. Внаслідок атаки загинула жінка, їй було 79 років. Ще восьмеро людей постраждали, повідомляють в ДСНС. Двох поранених ушпиталили – це 79-річний чоловік та 37-річна жінка. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Внаслідок влучання у місті пошкоджено промислове підприємство, там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Внаслідок рашистського удару у Павлограді вщент зруйновано 7 приватних будинків, ще 60 осель понівечено. Побито кілька господарських споруд та автомобіль. Поряд з місцем трагедії поліція розгорнула пункт для прийому звернень громадян. Вирішує питання допомоги і мерія Павлограду. Я планую провести засідання комісії ТТНС для того, щоб обговорити питання допомоги людям. І вже розберемося, що ми можемо зробити, чим ми можемо надати допомогу. Але я скажу, що дуже великі втрати, я маю на увазі матеріальні, там те, що стосується приватних будинків. Тому будемо працювати, будемо допомагати.